Львів – це маленький Париж, Львів – це старенький Краків і Львів – це темпераментний Лондон. Саме Львів називають другим туманним Альбіоном Європи. Львів – це винахідницьке місто. Саме тут вперше винайшли газову лампу, запустили в повітря повітряну кулю, побудували перший готель, запустили перший трамвай, зустріли перший в Україні потяг, заснували професійний театр і відкрили школу. Голівудські фільми «Гаррі Поттер», «Халк», «Спайдермен» отримали своє програмне забезпечення у Львові. Львівські IT-фахівці працюють на замовлення голівудської кіноіндустрії вже 10 років поспіль. Місто Лева – це культурний центр, де зібрані понад 2500 історичних пам'яток, архітектури та історії. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми приїхали у Львів познайомитись з українцем, який створив найпопулярніший годинник у світі. Він на нього на Кікстартері зібрав 370 тисяч доларів. Цей годинник продається зараз більш ніж в 20 країнах світу. Як знайти фінансування? Як з ідеї зробити робочий, успішний бізнес? Ви дізнаєтесь в цьому випуску. Дякую Балтасі7 за те, що вона виступила спонсором проекту «Вектор на успіх». Дякуючи цьому, і я багато нового дізнався, і ви дізнаєтесь. І майте на увазі, що у Львові, Харкові, Запоріжжі, Ніколаєві і в Києві будуть проходити майстер-класи, де ви самі зможете створити план по розвитку свого бізнесу. До зустрічі! «Вектор на успіх» – спонсор проекту «Балтика7». В 15 років скачуваний фільм з торрентів, записував на компакт-диски, здавав в прокат і так заробив перші 300 доларів. В 22 роки з другом дитинства, з яким організували прокат дисків, створюємо перший бізнес – глобальну IT-компанію Lemberg Solutions, яка розробляла веб та мобільні рішення для клієнтів з усього світу. 29 років разом з партнерами заснували компанію LaMetric і розпочали роботу над прототипом годинника, що відображає заробіток, соціальні та інші важливі метрики в режимі реального часу. 30 років компанія виходить на Kickstarter і збирає 370 тисяч доларів. 34 роки побудована система дистрибуції. Продукт продається на 20 ринках світу. Продукт створив нішу розумних годинників і став найвідомішим на цьому ринку. Не казана капіталізація LaMetric? Ну, я не знаю. Це треба комусь іншому говорити, напевно. Але я думаю, що десь 10 мільйонів, ну, мені так здається. Угу. Якщо врахувати там інтелектуальну власність і так далі. А я ніде не знайшов, я не знаю. Скільки годинників продано? Близько 40 тисяч. 40 тисяч годинників у 20 країнах? Так. В чому суть ідеї LaMetric? Ну, це розумний годинник для розумного дому. Це як Apple Watch, але для будинку. Він, окрім часу, може показувати різні корисні метрики з інтернету і з систем розумного будинку. Такі як, наприклад, погода, якість повітря, вологість, кількість підписчиків з YouTube, Facebook, Twitter. І також, наприклад, заробіток в інтернеті, якщо ви маєте інтернет-магазин тощо. Ну, загалом годинник має якби App Store, такий як і iPhone, як і Apple Watch. І в нас там тисячі додатків, які частину пишемо ми, частину пишуть наші користувачі. І відповідно кожна людина знайде для себе killer case і придбає годинник. Ось. Хто користувачі, хто купляє його? У нас є кілька користувачів. Перш за все, це люди, які так звані елі-адоптери розумного будинку, які мають систему розумного будинку і хочуть бачити інформацію з цих систем. Ну, як правило, нема дуже багато на ринку дисплею для розумного будинку. Тобто наш годинник, він слугує дисплеєм для розумного годинку. Тобто, як правило, розумний будинок – це купа сенсорів, та, які щось вимірюють, але десь цю інформацію треба бачити. І наш годинник, якраз він слугує такою роллю, він показує там температуру, вологість і інші метрики розумного будинку. Це перша аудиторія. Друга аудиторія – це інфлюенсери, ютубери, інстаграмери. Так, цей тренд росте і, в принципі, кількість ютуберів збільшується, як ви бачите, і в Україні теж. Бачимо. Так, і вони отримують нашим годинником мотивацію. Тобто вони відслідковують кількість підписників і їх це мотивує зростати, робити кращий контент. От, третя аудиторія – це геймери.
які стрімлять ігри в Твічі, Міксері, в соціальних мережах, їх інші люди дивляться. Відповідно, вони також отримують мотивацію нашим продуктом, бачачи, скільки в них в реальному часі підписчиків чи людей, які дивляться, як вони стрімлять. Так? І також для цих всіх людей, для геймерів і для інфлюенсерів, наш годинник – це прикраса робочого столу. Це так званий деск-сетап. Він там може містити гарний комп'ютер, світло гарне, ну і наш годинник також. Ось, це можна побачити в Інстаграмі, на столах багатьох ютуберів, геймерів. І остання аудиторія – це є селери, так звані. Це люди, які мають електронний магазин в інтернеті і продають якісь товари. І вони відслідковують кількість зароблених коштів за якийсь період. І це їх також мотивує. Коли ви виходили на ринок, уже хтось був як розумні годинники? Ні. Ну, фактично не було. Ми зайняли цю нішу і були перші. В той час, це був 2013 рік, це якраз тренд розумного будинку тільки почав появлятись. І ми зайняли нішу якби, от в будинку будь-який пристрій мав стати розумним. І компанії почали виготовляти розумні кавоварки, розумні столи і так далі. От ми зайнялися розумними годинниками. Як вам прийшла ідея створення Lomatic? Ми з партнерами якби заснували перший бізнес. Це розробка IT-рішень, це сервісний бізнес. Зараз у нас працює 100 людей. Це було в далекому 2007 році. І коли ми займалися сервісом, ми завжди хотіли створити щось повноцінне, от свій продукт. Тому що в сервісі, коли ти займаєшся сервісом, це якби частинка чогось. Ти це робиш для інших людей, вони тобі якби не розказують інформацію і інсайти з ринків. І нам завжди хотілося створити от щось повноцінне і продавати кінцевому користувачу. Це перше, що нам хотілося. Другий факт, от в сервісі ти завжди працюєш якби в різних індустріях. Сьогодні в логістиці, завтра в рітейлі, післязавтра в healthcare там, і так далі. І хотілося якби знати якусь індустрію, повністю бути експертом в цій індустрії. Ну, а це міг дати тільки продуктовий бізнес. І ми вирішили з партнерами якби зайнятися продуктовим бізнесом. І почали ми розробляти ігри для дітей. Тобто я один з засновників сервісного бізнесу, якби зібрав команду сервісних працівників деяких. І ми почали робити ігри для дітей. Це був 2013 чи 2012 рік. І тоді якби ми позаймалися цим рік і зрозуміли, що там немає грошей. Досвід якби в нас був. Ми почали генерувати ідеї. І в нас, от коли ми займалися іграми для дітей, у нас була завжди проблема побачити, скільки ми заробляємо коштів кожен день, кожен місяць, кожен тиждень. Mm-hmm. Так? І в той час і зараз це досить важко. Це треба заходити в такі сервіси. App Annie на той момент, по-моєму, був. І треба шукати це число. А ті дані могли не обновлятися вчасно. Заходиш і ти бачиш неактуальні дані вчорашнього дня. І треба було логінити ще раз годину. А потім вся команда хотіла знати, скільки ж ми заробляємо коштів. От, і я подумав, а чому не можна створити там пристрій, який буде показувати наш заробіток в реальному часі, не треба нікуди залогінюватися. Він, вся команда буде знати, буде мотивована, буде розуміти, чи ми правильно рухаємося, чи неправильно рухаємося. І виникла ідея, чому це не зробити там у формі годинника, тому що час це, в принципі, це є метрика, да? Яка є індикатор, яка визначає там наш день, що ми робимо зранку, в обід, ввечері, і якимось чином вже визначає наше життя, правильно впливає. Кошти, які ви заробляєте, мабуть, це та сама історія, це не сильно відрізняється від. Воно визначає наше життя. І чому не зібрати ці всі метрики в одному місці? І годинник це. Якби прекрасний прилад, щоб показувати не тільки годину, але й інші важливі метрики там для тої чи іншої людини. Назарія Lomatic зібрало 370 тисяч доларів на Kickstarter. Тобто це як один із способів, де знайти капітал для створення своєї ідеї.
більше, ніж підкуп. За рахунок чого? Це не прогнозовано. Ну, так, це ми назбирали 370 тисяч. Ну, різні ідеї по-різному збирають. Є, наприклад, Pebble, це наручний годинник. Так. Він зібрав там 2 мільйони доларів. Ну, тобто, є різна. Це ви не спрогнозуєте. Це якраз є перевірка ринку. Чим краща ідея, чим більш вона потрібніша, тим. Концепти теж менше зібрав, так? Я вже не пригадую, чесно. А є хтось, хто більше з українських продуктів зібрав? Мені здається, є. Мені здається, є Ujirs, якщо я не помиляюся. Можливо, не менше. Ну, ми довгий час були лідерами, я думаю. Це точно. Назарій, от людині, якої є ідея, як їй на кікстартері зібрати гроші? Ну, напевно, є якісь топ-3, топ-5 порад, тому що я думаю, що навіть якщо я зараз просто загружу інформацію, ну, 50-50. В чому секрет? Перш за все, треба зробити прототип. Тобто не показувати тільки якби 3D картинки вашого пристрою, а зробити прототип. Ну, я кажу, це важливо для самої команди, чи це реально взагалі зробити. І ну, люди будуть більше вам довіряти. Тому що ну, побачить, що ви вже якийсь крок зробили, чимось пожертвували. Також зараз не так просто зайти на Kickstarter. В час, коли ми заходили, там кошторис входу, поріг входу, він був низький, оскільки це було щось нове, так? Низький – це скільки? Низький. Ну, тяжко мені зараз порахувати всі витрати. На скидку? Ну, зараз вам скажу. Ну, тисяч, напевно, 20 доларів, okay. 25. 30, може. На що просто тратяться ці 20 тисяч доларів? Ну, дивіться, вам треба дуже хороше відео. Це якщо ми до порад вертаємося. Так. Вам треба відео мати. Це там відео має бути коротке, до хвилини часу. Це також помилка багатьох початківців, і наша була помилка теж. Довге точно. Відео. Довге відео. Так, люди дивляться до однієї хвилини. До однієї хвилини вам треба показати вашу ідею. Розписати вашу історію, показати, як ви робили перший прототип, чому, звідки виникла ця ідея і так далі. Треба підібрати ціну, це так звані пледжі. Це теж важливо. Не за маленькі, тобто взяти не за мало грошей, бо багато людей беруть за мало грошей, потім їм не вистачає на виробництво. І не за багато, це теж важливо. Для того я би радив поговорити з кількома людьми, які вже запускали Kickstarter, і що вони скажуть про ваші плечі. Я так і робив, до речі, не встидався, стукав в двері іноземним там фаундерам проєктів і показував сторінку Kickstarter, вона була в закритому вигляді, і казав, що ти думаєш, там чи варто нам брати стільки коштів, чи стільки коштів. Планувати колаборацію з іншими кікстарт-проектами, які йдуть в той самий час, або вже закінчились і мають базу даних клієнтів. А як? А ваш продукт, ну, це вартує робити тільки тоді, коли ваш продукт дійсно має зв'язок з тим продуктом іншим. Ну, наприклад, наш продукт має зв'язок там з розумними будинками. Так. І якщо була якась компанія розумного будинка, я стукався до них і казав, дивіться, ми можемо показувати там всю інформацію з розумного будинку, ми зробимо цю інтеграцію, давайте зробимо апдейт. Ви в себе на сторінці Kickstarter для своєї аудиторії, ми в себе. І це він-він ситуація. Частина наших покупців піде до вас, купить вашу систему, частина ваших покупців. Взаємодоповнюючі товари. Так. Скільки грошей ви потратили на проект до того, як отримали 370 тисяч доларів? Ну, десь рік інвестицій. Яка сума? Рік. Ну, яка сума? Зараз я подумаю. Так, не пригадую. Ну, може 100-150 тисяч доларів, якось так. Окей. Звідки ви взяли 150 тисяч доларів? З першого бізнесу. Скажіть, будь ласка, як потратили 370 тисяч доларів? До речі, важливо розуміти, цих грошей не вистачає на такий проект. Це важливо.
Тому що люди думають, от компанія назбирує, і от вона все зробить. Так, так, так. Ну, от в нашому випадку 370 тисяч на проект такого рівня це не вистачає. Мальдіви? Ні. Тут не мається це на увазі. Мається на увазі, от чисто фізично такого рівня проект, ну, це треба мати там десь порядка, не знаю, от разом з кікстартером, напевно, до мільйона доларів. Це окупилось? Звичайно. Але це важливо розуміти, що оцих грошей не вистачає в багатьох випадках. Ну, потратили на виробництво в основному. Це в Китаї потратили, як не дивно. От, китайцями, так. Ми потім, ну, коли ми виграли Kickstarter кампанію, в нас не було досвіду от масового виробництва. Ми почали думати, хто має досвід масового виробництва в Україні. І це компанія Pocketbook, до речі. Так. Вони нам помогли з нетворкінгом. Це ці книжки? Книжки, так. Це взагалі я дуже багато досвіду. Ми набирались від хлопців. Що? Вони нам розказали, що таке масове виробництво, ми ж нічого не розуміли. Як ви договорились з заводом Foxconn, який виробляє айфони? Ну, коли я приїхав на Pocketbook, то мені якби розпланували, ми почали з ними співпрацювати, і хлопці запланували якби 4 зустрічі з 4 заводами в Китаї. Я одразу після компанії поїхав. До речі, ще навіть компанія йшла, я вже поїхав в Китай. Це був, по-моєму, серпень 2014 року. І почав зустрічатися з цими заводами. З першим, другим, третім, четвертим. І один з них — це був Foxconn. Ну, взагалі, я думав, що вони не будуть з нами працювати. Ця зустріч така для галочки. Для галочки, да. А чого думав, що не будуть? Ну, це дуже великий завод. Насправді, мені здається, Pocketbook думав, що не будуть. Це, ну, познайомили, от Назар. От там менеджмент Foxconn. Ми познайомилися, я вислав піч нашого продукту і кажу, давайте я вам ще запічу, коли приїду на завод. Ну, добре, домовились. От. І почав я об'їжджати ці всі заводи. І ну, там були там мітінг-рум, заходять китайська команда і починають розказувати, як вони бачать, як виробляти наш продукт. Я показую прототип наш, взяв прототип, показую. І така ж сама зустріч була і на Foxconn. І, ну, я дуже здивувався, тому що вона була дуже професійно підготовлена. І прийшли механіки на зустріч, механічні інженери, і вони вже показали рішення. В нашому продукті дуже складно було зробити корпус, спроектувати. І от попередні три зустрічі команди не показали. Я не бачив бачення, як вони збираються його робити. Ну, а Foxconn показав рішення зразу. Їхній інженер такий, не знаю. Вони готувалися до зустрічі. Так, вони готувалися. 50-річний прийшов, показав презентаху. І там було дуже хороше рішення. Я зразу це побачив, мені воно дуже сподобалось. І, ну, дуже захотілося з ними працювати. Вони отак прям все робимо, все. Вони навіть... Питання, хто кого ще пічу вийшло. Ну, не знаю, але їм сподобався продукт. Там, мені сподобалась команда, ми пішли потім пообідали, це в них прийнято всіх в Китаї. Вони гощають? Так, вони гощають завжди. От. І, в принципі, Foxconn був десь на 20-40% дорожчий по квоті. Але я вирішив, що це буде краще отримати їхній досвід і піти з ними. І ми так вирішили, і ми розпочали роботу з ними. Тому, ну, з двох причин. Перша – це тому, що вони показали готове рішення. Друга причина – тому, що, ну, було внутрішнє відчуття, що вони зроблять продукт якісно, ніж інші заводи. Що вони вкладуть ефорт, вкладуть енергію свою в продукт і вирішили переплатити цих 20%. І це було дуже хороше рішення, тому що ми навчились, вони нам показали, як правильно. Вони нас навчили правильному масовому виробництву. Є Томас Леонард, який сказав, що результат залежить 50% від оточення, 40% від моделі поведінки і 10% тільки від знань. Коротко, цікаво якраз тоді обговорити. Перше, чи згідні ви з цим? Як ви думаєте? Від оточення? 50% оточення, 40% моделі поведінки, 10% знання. Я думаю, що так. Ну, однозначно, менторство, якщо вже повертатись, грає величезну роль.
Тобто, от якщо говорити про Foxconn, я дуже жалію, що я не мав 20 років такого ментора. Це точно. Ну, тобто, до Foxconn ми були там по знанням такі, там після Foxconn там в 10 разів, це однозначно. І причому за дуже-дуже-дуже короткий проміжок часу. Вони нам все показали, як правильно робити. Ми без проблем потім перейшли на дешевший завод, де ми вже не платили 20-30% зверху, але ми мали вихідну якість таку ж саму, як на Foxconn. Та? І ми можемо зараз перейти ще на дешевший завод і мати теж велику вихідну якість без проблем, тому що ми володіємо вже знаннями, механіками, якими нас навчив, да, Foxconn. Ми там, наприклад, з України бачимо в реальному часі, як наші годинники в Китаї роблять. Ну, бо ми маємо це. Підключили фабрику до інтернету. Який найскладніший момент був створення Lametrix? Найскладніший, от... Що сам... було, може, це все нафіг? Найскладніший момент. Ну, однозначно, з масовим виробництвом пов'язаний, це точно. Ну, це було для нас нове, да? Не настільки відоме, як зараз. І були проблеми там з виробництвом продукту. А, був такий момент, коли вироблявся вже перші там девайси ми отримали. Ми поїхали на виставку в Лас-Вегас. У 15-му році, в січні місяці, на першу нашу виставку в Лас-Вегас. І у нас був готовий перший програмне забезпечення для годинника. Ми якби його залили, ми думали, що о, ми такі близькі вже до фінального продукту. І ми, як юзери, які отримують наш продукт, поїхали в Лас-Вегас. І ми приїжджаємо, приходимо на бус наш, включаємо годинники, вони там загружаються. І не можуть загрузити. І от в той момент, і там Діма сидить з ноутбуком, щось робить, але вони не можуть загрузитись і все. А в нас виставка зараз, люди підходять. Він якось їх відновив, вони показують, а потім проходить дві години, і вони знов зависли, там ще щось. І в мене всередині в той момент було просто, я зрозумів, що продукт, ну, тобто я уявляв, що ми майже готові, ну, ми бекерам на Kickstarter сказали, що ми там за 6 місяців вам зробимо продукт. Ми затягнули десь на 3 місяці, по-моєму. Але я думав, що буде все чітко по плану, 6-й місяць ми все зробимо. І тут я зрозумів на виставці, що все, що це далеко не є, не те, що можна відправляти. У мене був дуже поганий настрій тоді на виставці, якби, ну, тошнило. Підходили люди, дистриб'ютори, кажуть, все, ми хочемо купляти, і так далі, так далі. Ну, я з ними спілкуюсь, але я відчував, що не готовий продукт, абсолютно. І після того ми приїхали в Україну, і, не знаю, от в той момент я дав це зрозуміти команді, цей фідбек, і я можу сказати, що от тих 3 місяці роботи по продуктивності були, напевно, найкращі за всі 7 років. Тобто команда зібралась, ми дуже інтенсивно працювали, за 3 місяці ми все поправили і вислали продукт. І такої продуктивності, на жаль, нам не вдається по сьогодні знов відновити. Тобто я можу сказати, що людина може показувати, і команда, 10x, навіть 100x продуктивність, якщо вона відбуває, ну, якщо є певні умови, складені, наприклад, якась криза, да? Це дуже важливо. В чому суть Amazon Launchpad? І як ви туди попали? Це дуже хороше, це такий чорний лебідь на нашому шляху, як і Kickstarter, до речі. Да? Відповідно, ну, є багато можливостей взагалі в світі, і їх треба навчитись ловити в правильний момент. І от в правильний момент в нас була можливість Foxconn, ми її зловили. Amazon Launchpad – це ще одна можливість, яку ми зловили. В 2015 році Amazon для інноваційних продуктів зробив таку площадку, Launchpad назвав. І він туди, образно говорячи, Amazon – це великий магазин, а він зробив окреме місце тільки для продуктів, які інноваційні. І їх туди поставив, інших туди не пускав. І це є безкоштовний маркетинг якби для цих продуктів. І вони побачили наш продукт, зв'язались з нами. Спочатку спочатку європейський офіс зв'язався. Я одразу якби зрозумів, що це opportunity. Одразу домовився, і ми туди попали. І ми попали спочатку на європейський Amazon UK Launchpad на всю Європу, який покриває всю Європу. І
вони досить багато промували нас, можна сказати так, за зниженою ціною, за дуже хорошими умовами. І ми отримали популярність в Європі спочатку, потім ми вийшли на таку саму програму в Штатах, Amazon Launchpad в Штатах. Вони теж багато маркетингу вона додали нам і привели в трафіку і зробили продукт відомим. Да? І також потім в Японії. Тобто ми зараз присутні всюди по світу на Amazon Launchpad. Іншими словами, це є інше місце Амазону, де є тільки інноваційні продукти. Вони туди приводять покупців. І у вас є більша можливість отримати трафіку, відповідно, конвертувати цей трафік в продажі. От. І це хороша можливість. Ми в неї зайшли в правильний час, де теж поріг входу був дешевим. Який? Тут це не в грошах, мається на увазі в домовленостях з Амазоном. Тому що, коли ви домовляєтесь з Амазоном, там можна працювати по двох програмах. Як селер або як вендор. Селер – це ви самі працюєте на площаці, як Marketplace Amazon, і продаєте, і ви займаєтесь більшістю роботи сам. Тобто ви робите підтримку, ви робите логістику сам, вам треба в офісі мати додаткового логіста, додаткового супорт-інженера і так далі, і так далі. А можете працювати як вендор. Тоді вашу продукцію продає сам Amazon. І він багато задач закриває за вас. Повернення, супорт, логістику. От, наприклад, наш товар там може лежати в Берліні з двохгодинною доставкою. Тобто хтось в Берліні захотів Ламетрик, йому за 2 години принесли. І це треба, щоб на складах всюди в Амазону, по всій Європі лежав наш продукт. Він зараз лежить. І це дуже кльово. Ви працюєте з Амазоном як з бізнесом. Він вас робить великі замовлення, розкладає по всіх своїх складах і продає. Скільки товарів зараз на Амазоні на складі вашого? Взагалі лежить по-різному, в різні періоди по-різному, але буває, що напевно зараз десь там в Америці 400 одиниць, я думаю, лежить в Європі, я думаю, трохи менше зараз, десь 200, але бувають і там і до 800 може лежати, наприклад, коли приходить час Black Friday або Різдвяних свят, однозначно, вони закуповують наперед. Є небезпека в такому, тому що вони вам можуть потім повернути. Вони можуть запастись товаром і вони мають повне право вам повернути. Це трохи небезпечно, тому завжди треба думати, скільки ви їм відгружаєте, щоб потім не мати справи з поверненням. Вони не оплачують же? Це заморожується гроші? Ні, вони вам оплачують по умовах, з якими ви домовились, але вони мають право повернути і потім ви їх маєте повернути кошти. Окей. Зазвичай просто відгрузки на склад не оплачуються. Наприклад, як Ашан, він забирає. Ні. У вас є умови оплати з Амазоном. У нас, наприклад, там в Європі це net seti, тобто це є 30 днів після виставлення, після доставки товару на склад. Та? В Штатах це 60 днів, до речі, після доставки товару на склад. Тобто, якщо ви доставили товар, Амазон вам зобов'язаний заплатити від 30 до 60 днів, в залежності, як ви з ним домовите. Багато підприємців залишаються підприємцями, коли вони працюють і завжди і не створюють систему. Як з підприємця стати бізнесменом, який створить свою систему і відійде від неї? Дуже хороше питання. Є такий автор Іцхак Адізес. Він написав дуже багато праць по менеджменту. Зокрема, він намалював графік, який проходить будь-яка компанія. Це молодість, юність, розквіт, стабільність, там, смерть. От, і відповідно, дуже важливо, майже кожна компанія вона проходить ці всі точки. І дуже важливо на етапі там юності, наприклад, щоб фаундер там чи група фаундерів бізнесу. Вони ж вміють робити різні речі, але не дуже професійно. Да? Вони знають якийсь один напрямок професійно, а решта трошки. І відповідно дуже важливо на якомусь етапі найняти команду професіоналів. І це люди, які якийсь конкретно напрямок
роблять дуже якісно, набагато професійніше, ніж фаундери самі. І вони якби цей кусок від вас мають забрати. Да? І це важливо зробити, найняти таку команду. І оці підприємницькі різні напрямки, наприклад, продажі віддати одній людині, маркетинг іншій людині, там продукт девелопмент третій людині. І важливо, коли ви це зробили, віддали, по-перше, створити якусь систему KPI, KPI, які ви будете відслідковувати, ну, щоб розуміти, чи ці люди там рухаються навколо в правильному напрямку і досягають результатів. І другий момент – це обов'язково придумати систему мотивації, щоб ці люди, ну, були мотивовані працювати по цьому напрямку. І саме основне – це навчити їх взаємодіяти. Uh-huh. Тобто інтегрувати, так? Щоб вони між собою спілкувалися, вирішували проблеми. І в певний момент, коли ви це зробите, відійти. Ви подивитесь на 20 країнах світу. Як ви знайшли того маркетолога, який, ну, зумів краще, ніж ви, донести цей продукт? Добре питання. Дивіться, от в нас ще повністю не зроблена от ця історія. Я не можу ще відійти, та, повністю. Там чи всі фаундери три, вони не можуть відійти. Але певні напрямки в нас вже делеговані. Наприклад, продажі делеговані. Кому? Як його знайшли? Знайшли тут, на ринку у Львові, до речі, працює в нашій команді. З'їздили з цією людиною кілька раз на глобальні виставки IFA в Берліні, CES в Лас-Вегасі. І, відповідно, він це все побачив, він зрозумів, як будувати дистриб'юцію, передався якийсь досвід, і він це робить вже набагато краще. Ну, тобто, це не була людина, яка на старті знала, як це робити краще. Але вона, коли пройшла там рік-півтора, попрацювала з вами в парі, от після того, там, після двох років вона вже там робить цю роботу набагато краще. Був потенціал, з вами взяла досвід. Так, ви маєте як фаундер побачити потенціал цієї людини, що в неї буде задаток це робити краще, ніж ви, і все. Вектор на успіх. Спонсор проекту «Балтика 7». Ми створюємо клуб в Лондоні. Я зрозумів, що маркетинг звідси і маркетинг всередині Лондону – це два різних маркетинга, і це дуже важко. От як ви виходили на ринки, як виходите на ринки, і як створюєте маркетингову Ну, хороше питання. В нашому продукті він, по-перше, віральний. Так. І він взламав acquisition cost, так званий. Так? Що таке acquisition cost? Acquisition cost – це скільки вам треба грошей потратити, щоб продати один продукт, один ламетр. І, як правило, традиційно це як рекомендують робити? Там, ставити рекламу в Фейсбуці, в Інстаграмі, так, крутити її і продають. І рахуєте, скільки вам це коштувало грошей. Але, так, але наш продукт, він взламав цю історію, тому що насправді продукт важливий для інфлюенсерів, і він їм подобається візуально, і в їхньому десксетапі, і він робить для них роботу. І вони його всі дуже хочуть. І на певному етапі ми розсилали дуже багато, безкоштовно, топовим ютуберам наш продукт. Вони робили огляд? Вони робили огляд, вони ставили лінк на Amazon, заробляли з нами. Ну, тобто, клас. Це афілієйт-компанія, так звана. Тобто, Amazon, от чим нам ще Launchpad поміг, він дуже щиро ділиться доходом з інфлюенсерами. Він дає їм там порядка 8 чи 10% від доходу. І, відповідно, подвійне value якби для інфлюенсерів, вони отримують наш продукт безкоштовно, він їм потрібен, і ще вони ще й заробляють гроші. Їхня задача – зробити гарне відео, розказати про продукт. Ну, насправді, топові ютубери, якщо їм не подобається продукт, вони не будуть свій, да, якби реноме ставити. Але якщо це все співпадає, вони це все будуть робити. З ким колаба була найефективніше? Ой, та це анбокс-терапія. Є такий відомий світовий блогер, топ-блогер в технологіях. Анбокс-терапія Маркус Браунлі. Він там бере в інтерв'ю в Tesla фаундерів, Apple, Тім Кук і так далі. Вони всі зробили рев'ю нашого продукту. В них по там 3-5 мільйонів підписчиків. Ну, тобто це топові люди. І все. Потім це став такий золотий стандарт інфлюенсера, ну, як iPhone для людей, та? Там преміум-сегмент. От ютубер, який не має
Ламетрика, ну, тобто всі ютубери хотіли мати. Да? Так. І, вони вам самі писали? Звичайно, та ми не справлялися з емейлами. До нас, в нас є величезна база інфлюенсерів всіх світових. І ми потім вже почали, ну, ми дуже багато безкоштовно відсилали, а потім ми почали вибирати конкретно, ми тільки відсилали топовим в конкретних країнах. Наприклад, заходимо там, не знаю, в Італію. Мені Англія цікава, чесно. В Англії, я так от, ні, пам'ятаю одного, але, ну, назву не пригадую. Я просто їх настільки багато. Окей, окей. Кажіть то, про кого хотіли казати. Ну, наприклад, заходимо в якусь країну, в Італію, там, чи в Таїланд, чи в Японію, і вибираємо топових ютуберів, вони навіть самі до нас пишуть. Ми бачимо, що він топовий у своїй країні по тематиці лайфстайл, гаджети і так далі. Відсилаємо йому продукт, він робить огляд, ставить афіліейт-лінк, все. Підтягуються ще два, ми їм розсилаємо, все, потім зупиняємо. Ну, тому що інфлюенсери і наша аудиторія одна з основних, він нам треба, щоб хтось купляв продукт, правильно? От. Тому ми відсилаємо тільки топовим, робимо такий iPhone-ефект, що, ну, хто не має, той хоче мати, відповідно. І він є тільки в топових ютуберів. І, відповідно, от таким чином ми зламали acquisition cost. Ви, знаходячись на Україні, як ви виходили на ринки і яка перша країна, куди ви вийшли? Дивіться, тобто працюється так, їдеш на виставку, так. Купляєш бус, їдеш на найкращу виставку в своїй індустрії, в нашій індустрії це CES в Лас-Вегасі, виставка електроніки, купляєте бус так для стартапів і показуєте ваш продукт і знайомитесь з дистриб'юторами. Десь орієнтовно 2-3 контракти. Бус для чого? Бус для того, щоб показати продукт. Ага. І до вас приходять дистриб'ютори з різних країн світу. І ви з ними знайомитесь, і десь 2-3 контракти ви будете мати після виставки. Після першої виставки, де ви підписали перші контракти? Перші контракти, де ми підписали, зараз згадаю, ну, з Амазоном в Штатах ми познайомились так, з Амазоном в Японії ми так познайомились, з Швейцарією. В Японії? Так, так, в Японії. Тобто, ще раз, ви коли поїхали в Лас-Вегас, вас підписав Амазон? Так, американський. Ага. Американський. Зразу підписав. І наш перший дистриб'ютор, самий успішний, до речі, один з найуспішніших, це в Швейцарії. Як він вас знайшов? На виставці. В Лас-Вегасі? В Лас-Вегасі, так. Починали. А з запису фільмів на компакт-диски, які продавали однокласникам? В оренду. Одногрупникам. В оренду здавали. Тобто був степ... Степ-бай-степ. Да, степ-бай-степ. Ну, зрозумі, однозначно треба починати з самого молоду, коли у вас є вікно можливостей. Так. Це коли у вас немає сім'ї і дітей і так далі. Це набагато легше і це однозначно треба робити тоді. Вибрати нішу. Це другий пункт. Назарій, по цим, вибачте, що я перебуваю. Вибачте, не пишіть в коментарях, чого ви, Назарій, перебуваєте. Три ідеї тих можливостей, яких ви бачите зараз, що можна створити. Три ідеї, які я бачу зараз. Так, підскажемо хлопцям, дівчатам. Я би точно пробував робити бізнес не лише в IT. Так. Скажімо так, дуже багато людей, які працюють в IT, вони чомусь думають, що продукт і, там, і бізнес має бути зв'язаний з IT. Це має бути якась програма чи хай-тех-гаджет. Я би робив бізнес навколо речей, які ніколи не міняються. Наприклад, там, наприклад, чиста вода. Да? Ось, наприклад, бачив ідею, в Києві запустили. Це є... Не знаю, багато людей не має фільтрів вдома, які очищують воду. І не хочуть їх купляти, тому що за ними треба слідкувати і так далі. І от в Києві запустили ідею, коли ви платите помісячно, приїжджає до вас майстер, встановлює фільтр, і ви п'єте воду, і ви просто місячно платите. І вас не хвилює, коли той майстер має приїхати і так далі. І вам не треба замовляти бутильовану воду, наприклад. Суперова ідея навколо, крутиться навколо води, цінності, яка ніколи не зникне, яка не має віолативності, тобто немає, не зміниться ніколи. Та? Люди будуть потребувати воду і через 100 років. Завжди. Бізнес-ідея один, у Львові, думаю, цього ще немає. У Львові цього немає, відкритий ринок. Люди, як ви, вони ж бачать зараз набагато далі. Ви бачите те, що є в інших країнах, чого нема в нас. І для вас це одна, декілька речень, а для людей, деяких це міняє життя. Я бачив людей, яких міняло життя. Добре, друга ідея – це є, наприклад, заборона пластику в Європі, так? Це є трубочки, одноразові. Подякуйте в коментарях Назарію за те, що пропонує нам хороші бізнес-ідеї. Але ще третє. Ще третє.
що ще зв'язане з декором. Будь-яка річ, яка красива, декорує ваш, не знаю, вашу вітальню, висить на стіні, наприклад. Я не знаю, це може бути вироби з дерева, вироби з поєднані із дерева, із пластика, із, не знаю, з тканини, які можна виготовляти, наприклад, тут, а продавати на весь світ. Угу. І це, до речі, нам теж би було цікаво. Тобто наш бренд, він на межі технологій, декору там, і фешену. Так? А чим вам це було? Ну, нам цікаво взагалі, наприклад, знайти в Україні якихось індустріальних дизайнерів, які займаються світлом, якщо такі є. Ми раді з ними співпрацювати і доповнити свою лінійку продуктів якимось продуктом, який буде і красивий, і буде в ніші освітлення, наприклад, і буде смартовий, та, буде управляти з телефону і так далі. Якщо такі ідеї, до речі, є, то можете до нас звертатись, ми раді співпрацювати. Дорогі наші підписчики, перший, ви ж дивитесь канал, ви пам'ятаєте про те, що я ніколи не просив подарок у героя, якого ми знімали інтерв'ю. Але цього разу я вирішив попросити, тому що в мене, блін, я хочу просинатися, я хочу відкривати очі. І в мене зараз там є цілі, там клуб в Лондоні, клуб в Нью-Йорку. Я хочу відкривати і дивитися, скільки підписчиків на Ютубі. Ну, мені сподобалась ідея такої діджиталізації. Я влюбився в це. І я з великою щирістю розіграю другий годинник на YouTube-каналі. Які умови? Задасте цікаве питання Назарію. Назарію, виберете питання, яке вам подобається? Звичайно. І чи можна попросити вас півгодинки, щоб людина підійшла до вас в офіс, кава з вами попила? Можна навіть годину. Екстра бонус. Годинник плюс година Назарія, яка набагато дорожча, ніж годинник. XX. Коли розігруємо дві неділі з дати випуску, з дати публікації цього випуску. Блін, ну це так круто. Мене чесно, ваша історія вдохновляє, тому що дуже багато сервісників, і я чув про те, що люди, які займаються сервісом в IT, вони мріють про продуктову компанію. Ви таку створили, це IT-шна мрія, можна так сказати, так? Да? І ви її створили дуже круто. Друзі, Львів, Назарій, розумні часи. Розумний годинник, вибачайте. До зустрічі. До зустрічі. Вектор на успіх. Спонсор проекту «Балтика-7».